Шановні партнери та колеги, рада вітати всіх на цьому заході, який присвячений завершенню проєкту «Підтримка малого та середнього підприємництва». Цей проєкт був профінансований урядом Німеччини та Євросоюзом через банк КФМ. Результати цього проєкту – це наш успіх, наш спільний з вами успіх. І він став можливий завдяки трьом факторам. Перший фактор – це, звичайно, наші донори, це їхнє бажання підтримувати саме малий та середній бізнес в Україні. І саме з цією метою німецький уряд надав 10 мільйонів євро кредиту уряду України. Пізніше до цього проєкту долучається Європейський Союз з подальшими коштами, а саме 5 мільйонів євро гранту, для того, щоб ми мали можливість надавати підприємцям саме гривневий ресурс, тобто кредити в локальній валюті. Другим фактором успіху став безпосередньо сам кредитний продукт, який ми створили. Ця синергія ресурсів, кредиту і гранту дала можливість надавати підприємцям саме кредити, але під низьку відсоткову ставку і на довгостроковий строк для фінансування інвестицій, а також фінансування обігових коштів. Основний фактор і самий-самий важливий, який був все-таки вирішальний, це, звичайно, це наші партнери. Це безпосередньо люди, це фонд, це банки, це підприємці. І я хочу подякувати в першу чергу нашим політичним партнерам, це Міністерство фінансів, також Національний банк. Найбільша подяка, звичайно, йде німецько-українському фонду, колишньому німецько-українському фонду, який перейшов в нову вищу лігу і став фондом підтримки підприємництва. Я дякую колегам, команді за їх чудову роботу, відданість проєкту, а також за надзвичайну гнучкість, тому що саме в цьому проєкті ми мали надзвичайно багато викликів і ми з ними справилися. Велика подяка, звичайно, нашим банкам-партнерам за їхню чудову співпрацю, а саме це банк Львів, це Кредобанк, Прокредит, Ощад, Укргаз, Кредитвестбанк. І, звичайно, велике-велике дякую це нашим підприємцям, тому що саме за те, що вони від самого початку інвестували, продовжують інвестувати, підвищують продуктивність свого виробництва і, звичайно, створюють робочі місця. Я дуже вдячна всім і бажаю нових цікавих ідей, проєктів, гарних якісних портфелів і прибуткового бізнесу. Дякую.